Для того, щоб біда не була такою страшною, треба над нею гарненько посміятися. Так вирішують і дуже серйозні чоловіки. Це заслужений артист України Микола Янченко і переможець телевізійного конкурсу «Голос країни» Іван Ганзера. Ой, як стало в Україні добре жити, можна ферму у колгоспі розвалити, на горілочку весь шифер поміняти і всім разом в теплій хаті загуляти. Нехай наші вороженьки та й сміються, що давно городи в селах не оруться, що квітують не сади, а бур'яни, їм не знати, що то сіно для Мар'яни. Під горою яворина і трава духняна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна. Очеретом наш ставочок заростає, конкобилу свою зіву запрягає, іди в ліс валити дуба сухостоя, щоб зимою нам зігрітися з кумою. І нехай Росія газ відключає, нас ніколи таке лихо не злякає, бо Мар'яна є у нас і Зіна, не поставлять Україну на коліна. Під горою яворина і трава духняна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна. І нехай Росія газ відключає, нас ніколи таке лихо не злякає, бо Мар'яна є у нас і Зіна, не поставлять Україну на коліна. Під горою яворина і трава духняна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна.